Близько 1500 осіб отримали безоплатну правову допомогу протягом місяця. В області – центр правової підтримки на базі юридичного факультету Ужгородського національного університету. Від 40 до 60 осіб кожного дня звертаються на ту лінію. З різних питань – це і питання оформлення гуманітарної допомоги, оформлення виїзду за кордон, оформлення правильного звернення до військкоматів, навіть дзвонять з-за кордону щодо статусу біженця, хто там має бажання отримувати. Тобто з різних питань їм надається фахова допомога. До роботи залучено чимало юристів. Спеціалісти різних напрямків юриспруденції надають кваліфіковану допомогу відповідно до своєї компетенції. Залучаються до роботи і нотаріуси, юристи, міжнародні юрисконсульти, професійні адвокати, судді, з правоохоронного блоку теж долучаються туди фахівці, щоб надати якісну правову допомогу. Проєкт реалізований Національною академією правових наук, Ужгородським національним університетом та Закарпатською обласною військовою адміністрацією.